цьому році вперше нас фестиваль вперше отримав державне фінансування, за рахунок чого ми змогли собі дозволити цю дійсно грандіозну величезну сцену, цю пряму трансляцію в інтернеті, і ці красиві екрани, і вивели фестиваль «Дунайська Січ» на новий професійний рівень. Вам слово. Дякую. Доброго дня всім учасникам, колегам, журналістам. Я б хотів сказати, що тут не просто фортеця, тут ціла Січ, Дунайська Січ стоїть, і це надзвичайно важливо. Для нас, як для міністерства, це очевидно, що такі речі повинні підтримуватися. Ми відповідальні за різні напрямки розвитку молодіжної політики. Зокрема, один з важливих таких напрямків – це питання національно-патріотичного виховання дітей і молоді. Ми взагалі є центральним органом виконавчої влади, який відповідальний за цей напрямок роботи. І ми намагаємося шукати партнерств. І тут, очевидно, теж, якби розвиваючи думку Віктора, якщо дозволите, коли йшла про протиповітряна оборона, все інше, тут і ідея, напевно, створення, що це не просто музичний якийсь товариство, а музичний батальйон, вона десь звідси йде, з того, що це культурний такий фронт і культурна оборона.